Інтернаціональний прийом провели лікарі Мечникова. Вони запросили до поліклініки понад півсотні воїнів-інтернаціоналістів, а також їх дружин і матерів. Разом із рекомендаціями пацієнти отримали направлення на лікування, а одного з інвалідів Афганістану медики виїхали прямо додому. Микола Максимович уже 6 років, як в інвалідній колясці. Хвороба ніг – наслідок поранення в Афганістані. Дістатися самому до лікарні – проблема. Появі мечниковців прямо вдома – приємно здивований. Це просто радість, це не завжди таке щастя буває. Для більш детального обстеження і подальшого лікування пацієнта привезли у Мечникова. Медики оцінюють його стан як важкий, але обіцяють зробити все, аби поставити на ноги. Ми обслідуємо його і можемо провести, наприклад, малоінвазивне лікування для того, щоб убрати ті ж самі явлення подагри, які обмежують рухання суставів. Капітан Микола Степанович на прийом прийшов сам, хоч і ходити по лікарнях не звик. Але після Єгипту та Афганістану даються в знаки 3 контузії, поранення ніг і перенесений тиф. Так, поки ми були молодими, ми були такими геройськими пацанами, ми все пройдемо, ми всіх побідемо. А от і пройшли, воно одразу раз сказується. Ну, спасибо, от. Больниці Мечникова, які не залишають нас. На прийом запросили понад півсотні афганців, а також їх дружини, матерів. Окрім обстеження, пацієнти у разі необхідності отримують і направлення на лікування. Уже в цьому році 4 учасників дій. Ми тут пролічили достатньо серйозно, з проведенням хірургічних операцій достатньо складних. Це і по хірургії, і по нервовій хірургії. Вважаємо своїм долгом, щоб вони тут отримали достойну медицинську допомогу. Все зробимо для цього. Торік провели 4 таких прийоми для ветеранів Афганістану, не тільки у поліклініці. Лікарі спеціально виїжджали до реабілітаційного центру воїнів-інтернаціоналістів. Наталія Магда, Влад Комишин, «Деталі».